Отже, триває живе ефір. На четвертому це програма «Повечір'я», як Ксенія Смірнова. Протягом півтори години, як завжди, говоритиму про те, що вже анонсували, з нашими гостями сьогодні до нас завітали. Денис Нев'ядомський, депутат Харківської міськради від фракції «Опозиційна платформа за життя». Доброго вечора. Добрий вечір. Павло Бакунець, народний депутат від групи «Довіра». На Андрій Антонищак, народний депутат восьмого скликання. Вітаю вас. Добрий і вечір. Оксана Савчук, народна депутатка позафракційна, яка представляє в парламенті партію «Свобода». Доброго вечора. Вітаю. Нагадаю нашим глядачам, що у вас є можливість долучитися до нашого етеру, поставити своє запитання за номером 0800 509 222. Ну, а також вам вільно доєднатися і до етеру відеозв'язком по зв'язком Viber або Telegram за телефоном +38 098 404 44 04. І до поточних тем. Анатолія Шарія повідомили про підозру за статтею про державну зраду і порушення рівноправності громадян. Про це йдеться в офіційній заяві Служби безпеки України. За даними слідства, в інтерв'ю та виступах блогера наявні факти його диверсійної діяльності проти України. І починаючи від 2012 року через соціальні мережі, електронні ЗМІ та російські телевізійні канали, він сприяв державним і неурядовим структурам Російської Федерації у проведенні спеціальних інформаційних операцій. За висновками слідчих, метою Шарія були загострення і дестабілізація суспільно-політичного та соціально-економічного ситуації, а також розпалювання міжетнічних та міжконфесійних конфліктів. Зазначу, що Шарію загрожує до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Щоправда, нині блогер живе в Іспанії. Матеріали продемонстровані СБУ щодо діяльності Шарія були ще за каденції попереднього президента Петра Порошенка. Втім, жодних дій на зупинення його пропаганди тоді не робили. Про це в етері 4-го каналу заявив журналіст-розслідувач Данило Мокрик. Більшість тої нарізки, яку показали СБУ, це фрагменти, які відбувалися за президентства Петра Порошенка. Ні, я прекрасно пам'ятаю, як Петро Порошенко гострими словами реагував там на прихильників Шарія вже під час передвиборчої кампанії, це я пам'ятаю. Але щоб СБУ належним чином реагувала на оцю всю, розслідувала та оцю всю історію з Шарієм як державним зрадником, як пособником терористів і так далі, як зброєю в інформаційній війні. Цього я не пам'ятаю, щоб щось таке відбувалося. Я спочатку, можливо, звернуся до чинних народних депутатів. В мене просте питання таке для початку. Да, Павло, давайте з вас почнемо. А що далі, як ви думаєте? От оголосили підозру, яку, як значите, вже що ж, ну, є і відповідь з того боку. Каже, не отримував, нічого не читав, нічого не знаю. Що далі, як ви думаєте? Знаєте, інформаційна безпека є однозначно дуже важливою. І серед тих двох стовпів такої пропагандистської атаки від агресора, я вважаю, це канали Медведчука, і це, власне, саме явище Шарі. Одні вже закриті, іншому в нас гучно анонсують про те, що дають підозру. Одначе виглядає так, що він вже майже 10 років живе за кордоном, і, напевно, буде дуже-дуже важко цю справу, окрім великих анонсів і великої реклами, довести до якогось логічного завершення. І тому я думаю, що максимум, що може вдатися зробити, це хіба звернутися до соціальних мереж, до керівництва там Фейсбуку, Ютубу, аби вони якось намагалися закрити його, ті інформаційні канали, через які він веде пропагандистську свою роботу. А власне, чи віриться в те, що СБУ доведе справу до суду, і тим паче, чи відбудеться суд, на сьогоднішній день мало ймовірно. Думаю, що це лише наразі гучні заяви. Пане Денисе, дивіться, тут що з першого прикладу, який ми зараз не будемо обговорювати, я маю на увазі на санкції щодо телеканалів, що з іншого прикладу вже озвучуються певні там негаразди з юридичним підґрунтям, з виконанням цього всього, що це довго тривала історія, і, можливо, будуть оскарження. Тобто, ще має це дійти до якогось, ну, дійсно, процесу. Процесу поки що немає. На вашу думку, можливо, ви знаєте, чи є в нас конкретна, зрозуміла, логічна послідовність
послідовна стратегія національної безпеки, яка має на підґрунті можливості для того, щоб такі справи вони дійсно були обґрунтовані в судах, щоб такі справи були обґрунтовані саме такою стратегією, щоб всі, щоб не було різночитання, скажімо так, от тих рішень, які приймають представники СБУ і наші депутати. Знаете, можно по-разному к Шарію относиться. Лично я его считаю просто талантливым троллем. И то, чем он занимается, как бы это не политика, это, скажем так, зарабатывание денег. Поэтому серьезно относиться к нему как к какому-то участнику каких-то серьезных процессов нельзя. Но не нужно забывать, что прежде всего Шарій журналист. Если мы говорим о каких-то стандартах правового государства, демократического, можем обратиться к опыту Соединенных Штатов. Вот там первая поправка, она же первая статья Билли о правах. Вот она защищает свободу слова. И кто бы ни был, если вы знаете, то и нацистская партия разрешена в Соединенных Штатах, и коммунистическая партия разрешена. Вот если нету призывов к конкретному и немедленному насилию, все остальное защищается свободой слова. Каким и первой поправкой. И Верховный суд Соединенных Штатов неоднократно на этом наголошивал. Какая может быть государственная измена от журналиста, от не чиновника? Чиновник, судья, а я проработал больше 20 лет судьей, я юрист больше, чем четверть века. Какая может, каждый чиновник, каждый судья принимает присягу? Вот он присягает государству, народу Украины. Какую присягу принимает журналист? А вас не якось не бентежить, що у журналіста є своя політична партія, яка є діючою, яка є свої має осередки. Більш того, вона навіть там планує балотуватися до виборів в Донецькій області. Тобто планує балотується на сьогоднішній момент в отношении нього возбуждено діло не як в отношении політика, а як в отношении журналіста. Мы помним истории с Кацабой, которые закончились пшиком, позором и оправдательным приговором. То же самое история будет с Шарием. Какой бы, еще раз скажу, Шарий не был бы, но возбудили дело в отношении него, как в отношении журналиста. Национальная безопасность здесь не имеет никакого отношения. Это политика новой власти, которая взяла себе задачу убить в Украине свободу слова. И в первую очередь вы, журналисты, должны об этом думать. Потому что если это станет тенденцией, если это получит свое развитие, власть в Украине, вы знаете, меняется очень легко. И если это станет общим местом, то завтра может пострадать каждый из вас. Пане Андрію, закликів... я розумію, що там треба досліджувати, були заклики чи не були, журналістика, не журналістика. От як тут дійсно зрозуміти ту межу знайти між журналістикою, поплюженням державних якихось там національних символів, ідей, нації і таке інше. Тобто, як? Хто це має визначати? Давайте так скажемо. Давайте відокремимо. Громадянина України, журналіста і політика. Перше. Тут пан згадав Сполучені Штати Америки. Вивчіть, будь ласка, досвід Сполучених Штатів Америки під час того, коли американці вступили в Другу світову війну, обмеження прав і свобод громадян Сполучених Штатів Америки. Це був такий позорний період, американці самі це признають. Я вас не перебивав. Крапка, так? Ось. Тоді не обращайтесь, вивчите, ізучите, почитайте. Прошу, я вас... свою річ злагайте, а не зробите мені нравоучення, що я повинен почитати. Ви пізніше зможете відреагувати, якщо пані ведуча надасть вам слово. Ви ж ко мені обращаєтесь. Пізніше зможете відреагувати. При всій повазі, давайте будемо толерантними одні до одного. Значить, Сполучені Штати що зробили? Тоді так званої гібридної війни не було, і бойові дії не велися напряму в Сполучених Штатах Америки. Але була дуже сильно розвинута агентура, зокрема там і Абверу в тому числі, тобто нацистської Німеччини, Японії і сателітів. І задля того обмежилися права і свободи в тому числі і журналістів. Тепер дивіться, якщо я не помиляюся, Шарій з 2012 року не є присутній в Україні. Тобто, чи не здається це тенденційність? За Януковича його переслідували, за Порошенка, кажуть Порошенку, утиски свободи слова, переслідували. Прийшла ще одна влада, Зеленського, і знову переслідують. Щось мені не складається. Журналістом він був до того часу, поки не заснував свою політичну силу. І третє, немає значення, чи ти журналіст, чи громадянин України, чи політик. І якщо буде доведено, а є такі в Службі безпеки України,
Є такі підозри, і навіть вони анонсували ці факти, що він напряму його підривна діяльність, тобто його журналістська діяльність, його політична діяльність напряму фінансувалася Кремлем, і якщо це буде доведено, це однозначно державна зрада. Тепер, що стосується екстрадиції з Іспанії, насправді її добитися не так-то важко. Це не є Велика Британія. Основне, а я вважаю, попри цю всю критику Служби безпеки України, частково тих хлопців, полковників, підполковників, які брали участь зі мною у військових діях, у військових працях, я знаю їхній факт. Їхню просто фаховість. І якщо буде, наголошую, політична воля, то не тільки підозра, а й провина Шарія буде доведена. Але ви не вказали на ще один факт, а є ще факт кримінальної справи, власне, за в одному за стрільбу і поранення людини в одному з київських ресторанів. Я вважаю, що це вже питання до Міністерства внутрішніх справ. Я думаю, що це питання, що цей факт також буде розслідуваний. Тому, на моє глибоке переконання, це політична воля і фаховість розслідування Службою безпеки України. Я би не проводив зараз ніякі паралелі там з іншими. Ну, як в нас в Україні прийнято говорити, поживемо, побачимо. Я щиро вірю і надіюся, що ця справа буде доведена до кінця. Пані Оксана, дивіться, я не дарма сказала про стратегію національної безпеки, тому що ми, бачите, 2 роки щось чекали, не дочекалися, а потім з бухти-барахти, як то знаєте, спочатку канали, тепер Шарі, тепер нас лякають, що 19 числа буде засідання РНБО. От ви подивитесь, кажуть депутати від «Слуги народу», що після 19-го тут взагалі буде зачистка повна від п'ятої колони. Ну, це принаймні те, що лунало в наших ефірах. Але в мене от таке питання. Дивіться, Шарія, його партія, вона ж з'явилась не сьогодні, бачите, 12-му році. Про Шарія, про його гасла, про його відео, про його його там, скажімо, бачення ситуації, знав Зеленський у компанії, коли вони проводили передвиборчу кампанію президентську, передвиборчу кампанію парламентську. Тоді чомусь не заважала ні риторика, ні все інше. Чомусь сьогодні, саме зараз, він побачив, що є такий Шарій, і згадав, що він говорить. Чи це не є дивним збігом обставин? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про те, що зараз відбулося, ми говоримо про те, що Служба безпеки України відкрила цю кримінальну справу. Чи давав їм вказівки особисто Зеленський, чи не давав, ми такого не можемо стверджувати, що він це їм робив чи не робив. Тобто, по факту, ми маємо те, що є кримінальна справа, є те, що людина має, його викликають на допит, чудово розуміючи десь, що він в Іспанії, чудово розуміючи про те, що в нас є проблеми зараз із законодавством, які нам потрібно доврегулювати щодо екстрадиції, щодо заочних судів, як ми будемо це робити, чи нам передадуть Шарія, чи не передадуть, у нас теж зараз проблема з цим є. Чи ведуться вже перемовини з Іспанією про те, щоб нам його повернули, чи він є просто для нас журналістом, ну, в першу чергу я хочу сказати, що він є людина, яка заснував партію. Хоча кажуть, що інформація, що це Шарій, просто з таким же самим прізвищем, що це персонально не він. Тобто це ж є певна категорія людей, які свідомо фінансують цю партію. І, відповідно, Міністерство юстиції повинно зараз повністю провести перевірку діяльності цієї партії. Хто там є, хто є засновник, яка ідеологія партії, що вона насправді пропагує. Тому що це є все взаємопов'язуючі процеси. І якщо там все законно, добре, а якщо все ж таки будуть знайдені порушення, то за ці порушення повинні відповідати всі партії. В тому числі, наприклад, теж партія, я завжди говорила, має пройти перевірку і ОПЗЖ. Тому що для мене дуже дивно, коли є такі ключові знакові події, які відбуваються в Україні, навіть постанови, в тому числі, яку ми сьогодні голосували і про революцію, і про базові речі. І мені здається, що якщо ти вже прийшов в український парламент, ти є народний депутат, ти повинен дотримуватися тих законів і тих прав, які в тебе є в країні. А якщо ти їздиш на перемовини через кордон до ворога і вважаєш, що це абсолютно нормально, то для мене це люди-колаборанти. Давайте поговоримо безпосередньо з представником партії Шарія. От дізнаємося його точку зору. Михайло Желізняк, голова Київського міського осередку партії Шарія, з нами на зв'язку. Михайло, доброго вечора.
Здравствуйте. Так, бачите, от зараз я почула інформацію, що начебто партію зареєстрував людина, яка має таке ж прізвище, але це не Анатолій Шарій, не про нього йде мова. Чи Анатолій Шарій є, ну, керівником партії, знає, власником партії, як правильно? Анатолій Шарій є лідером і чоловіком, який представляє партію. А то, о чому говорити, це на самом деле не какой-либо міф для того, щоб просто спустити краски. Для того, чтобы ситуация стала максимально более запутанной и затянутой. Сегодня Служба безопасности Украины, пускай разбирается, вот, да, человек у вас в студии, но, безусловно, таким образом СБУ делает для Украины только хуже. Потому что такими смешными, знаете, не побоюсь этого слова, клоунскими делами и поступками лучше Украине точно не станет. После таких действий в Украине... Такого понятия, как свобода слова, просто не существует. Его даже не пахнет, понимаете? Здесь еще так вот звучало, выдаст ли Испания. Испания посмеется, понимаете, а не выдаст. Потому что ни одно государство не примет такие материалы без единых аргументов в работу, вообще к сведению. Оно их не начнет даже рассматривать. Смешно. И Украина на сегодняшний день рискует оказаться просто, знаете, высмеяна именно ввиду отсутствия каких-либо аргументов. Вот. И вот таких вот надумываний про какого-то второго Шария и так далее и тому подобное. Раз вы уже про него непосредственно заговорили, да, вот именно так поставили вопрос, я хочу вам напомнить, что Виктора Шария, национальный корпус, который мы считаем террористической организацией, под угрозами заставили подписать иск на партию Шария. Соответственно, не так давно его задерживали, избивали как мирного человека. То есть об этом я предлагаю больше уделять, да, а не каким-то там, знаете, сплетням, склокам там и каким-то непонятным версиям. Давайте вот. Закінчуйте. Я просто хочу сказать, что Анатолия Шария пытались до этого задавить какими-то экономическими претензиями, вы знаете, не получилось. Как-то, да, вот не нашли ничего такого, за что стоило бы наказывать. Поэтому решили попробовать все методы, этот в том числе. Поэтому сейчас можно точно утверждать на 100%, если хотите на 200%, что это просто политический заказ. Это, ну знаете, очередное пробитие дна Службы безопасности Украины и Офиса президента Украины в одном флаконе. Партия Шария растет, понимаете, вот нравится это кому-то или не нравится. І по дням, і по часам. Я почула. Можна питання поставлю? І це і є основною. Я зрозуміла. Чи тепер я просто вам просте питання поставлю. Ну, після того, що ми почули з тих вижимок, які зібрало СБУ, ну, принаймні, їх ж можна подивитися в вільному доступі в інтернеті. А якщо ваш лідер партії називає Україну недодержавою, можете пояснити мені логічно, а навіщо йому тоді створювати партію в недодержаві і тут балотуватися і розширювати свої осередки? З якою метою? Смотрите, то, как лидер называет, это его оценочное суждение. Давайте на этом просто поставим... Лидер украинской партии, я перепрошую. И журналист Украины, за каким беда, кажется, что тут нема свободы слова. Оценочное суждение, особенно журналисту, присуще. Да? Вот вы как журналист в том числе в эфире своего телеканала, можете давать ту оценку, какую вы посчитаете нужным. Но 15 лет... вам точно вряд ли кто-то придет. Почекайте, я не роблю оцінку, яка суперечить якимось, ну, здоровому глузду, по-перше, а по-інше, законам України. Давайте так, ну, еще раз, мы говорим с вами о какой-то лексике, о какой-то морали, я вам еще раз говорю. Ну, ті, що визнані, ті, що прийняті Верховною Радою, ну, наприклад, елементарними речами, що в нас не є громадянська війна. Ну, ну, зараз я ж не буду перераховувати всі ті принципи, на які ми... Каким законом? Каким законом? Ви хочете, щоб я вам зараз кримінальний кодекс... Я не якусь фразу сказала. Тут мене звинувачують в тому, що я тут от висловлюю свою якось суб'єктивну, чи як там. Можна запитання? Оціночне суждення. Я взагалі зараз не дуже розумію. Я просто почекаю, Андрій, я не почула відповідь. Я би хотів, Михайло, якщо можна відповісти, можете мені відповісти на запитання? Питання. Недодержава. Навіщо лідеру недодержава і балотування в Україні, як українській партії, в недодержаві? Прошу. Ну, я вам отвечу на этот вопрос. Смотрите, при каденции Зеленского, которого, в свою очередь, поддерживал на этапе, когда еще Зеленский был кандидатом, Анатолий Шарий, да, это всем нравилось. Это было как бы в порядке вещей. Сейчас, за время правления такого, знаете, царька Зеленского, открыто 10 криминальных дел. Вот скажите мне, пожалуйста, после Порошенко этого себе не позволял. Понимаете, он эту грань не переходил. Несмотря на то, что к нему относились там максимально скептически. Поэтому, если бы
кто-либо прочувствовал на себе вот такого рода негатив, как открытие 10 дел, я боюсь, и не такое слово можно было бы подобрать. Я ще раз, Михайло, я вам конкретно ж питання запитала. Навіщо людині, яка мешкає у Іспанії, має там, ну, нормальне, я так розумію, що в нього умови для життя нормальні, навіщо йому балотуватися в недодержаві, з недолюдьми, там, частину, яку він називає там нацистами, фашистами, і робити тут політичну діяльність? Ви можете мені пояснити логічно? Так. Просто. Давайте одним предложением, давайте. И вы меня по кругу будете водить. Значит, нет, просто смотрите. Вы не отвечаете, тому я повторю, я попрошу. Я еще раз говорю, я считаю, что я вам даю исчерпывающий максимальный ответ, потому что в таком случае, когда мы придем к власти, это будет в полном объеме правильное, полноценное государство, где у нас ловят террористов, где у нас суды не под русской коррупцией и так далее и тому подобное. Но я еще раз склоняюсь о том, что оценочное суждение праві иметь ви, я. Добре, давайте не про оціночне судження. Чи є в вашій партії конкретна програма, яка доводить те, що ви йдете до влади з конкретною метою навести тут лад, яким чином, якими засобами, якими інструментами і в які терміни? Чи є у вас політична програма вашої партії, законопроекти, які ви, можливо, надали? Вже. Ну, для того, чтобы предоставлять законопроекты, надо, наверное, находиться в Верховной Раде Украины, да, вот в принципе, а мы являемся оппозиционной силой, не парламентской. Это я вам небольшую поправочку сделаю. Слава. Что касается программы, официальный сайт компании, официальные источники, социальные сети, которые пестрят об этом, для вас предоставлены, но все почему-то делают вид, что как будто, знаете, нет информации. Вот давайте СБУ разберется, вот давайте где-то запросим. Да вы просто введите в Google слово «партия шария», вы попадете на официальный сайт партии, и там будут все ответы на ваши вопросы. И деяльность партии, и там деяльность партии есть, и можно подивитися конкретные дії, які направлені на те, щоб зробити Україну цвітучою країною, так? Не вислови, не оціночні судження, а конкретні прораховані дії, так? Смотрите, есть еще, кроме этого, вот парируя вашему вопросу, замечательная программа называется «Отклик». Да, может быть, вы о ней пока не слышали, но я рекомендую с ней познакомиться. Это когда вы лично, как гражданин Украины, на местном уровне недовольны какой-то институцией, да, условно говоря, вот вы врача себе не можете вызвать, предположим, да, или вы хотите светофор установить и готовы объяснить на каком-то перекрестке, вы можете обратить внимание местных депутатов, которые сейчас прошли в местные советы, на эту проблему, на эту проблематику. И мы будем вынуждены на это отреагировать. Я хочу сказать о том, что рейтинг партии на сегодняшний день растет не по дням, а по часам. Вы можете меня перебивать, это может не нравиться никому, но это правда. И я вам скажу так. Действовать так нагло против своего же закона может, ну, только действующая власть. СБУ как бы словила, наверное, уже просто всех преступников. Остался только последний преступник, это Анатолий Шарий, ну, в кавычках, естественно. У нас суды стали честными и быстрыми. Наверное, у нас уже решены все абсолютно проблемы по коррупции. У нас замечательные пенсии, вообще у нас замечательное государство. Вот. Осталось только вот этот вопрос быстренько зарешать, и все будет окей. Я напомню, Порошенко на это не решался. Он пытался хотя бы играть по правилам. Но Зеленский настойчиво хочет, чтобы его любили. Я вот хочу на этом поставить акцент. Чтобы любили, надо было оставаться на том месте работы, где, откуда он пришел. Там бы любили. Почули. Понимаете? Да. А здесь включается принцип, кто не любит, тем закроем рот. Якщо можна... Поэтому да, якщо... как бы, делайте выводы. Да, якщо можна зараз... Нарезки, которые под диктовку монтировал офис президента, якщо... вот эти вот нарезки, вот эти вот безосновательные, на самом деле, это вы можно оставить себе на память. Я что... Нет, давайте я буду вирішувати, выключать или не выключать. Михайло, я перепрошу, у нас есть гости, які б хотіли б долучитися до спілкування, а Андрій Антонищак. А дайте мені, слушай, будь ласка, на конкретне питання конкретну відповідь. Ваш лідер вашої партії заявляє, що в Україні громадянська війна. Він далеко, його неможливо запитатися. Я хочу вас запитатися, як лідера політичної сили Шарія там у місті Києві чи Київської області. Скажіть, будь ласка, Російська Федерація є окупантом чи ні? Смотрите, я... Конкретное питание, конкретную відповідь. Так чи ні? Что она является оккупантом. Это было бы странно, если бы я начал такое отрицать. Правильно? Ні, ви скажіть вопрос, так чи ні? Все, мені буде достатньо. Ну, я вам задам встречный вопрос. У нас не потрібно. Ви мені чітко відповіжте. Російська Федерація є окупантом? Да, она оккупировала территорию. Прошу? Совершенно верно. Она оккупировала территорию. Тобто Російська Федерація є окупантом. В той час ваш
Лідер стверджує, не говорячи нічого про Російську Федерацію, він стверджує, що у нас громадянська війна. Яким чином у нас громадянська війна, коли Російська Федерація розв'язала цю війну і окупувала частину територій Донецької і Луганської області та Крим? Абсолютно верно. Щось не що ви хотіли зараз, щоб я почав вам возражати, или що? Да, ви не можете поїхати в Крим, ви не можете переїхати. Я вас почув, тобто... Я вас почув, Російська Федерація, тобто лідер партії Шарія у Києві чи Київської області стверджує, що Російська Федерація є окупантом. Дякую. Смотрите, давайте я вам ще раз відповім, ви мені теж вот, не питайтесь мене там ганяти по кругу, але я вам постараюсь. А я вас не по кругу, ви мені відповіли на питання, хорошо, я вам за це подякував. Я людина з хорошою освітою і ну не дурна, вроді би. Я вас почув, і гості в студії вас також почули. Дякуємо. В будь-якому випадку території у нас окуповані. Це говорить про те, що ні ви, ні я не можемо там без проблем проїхати на ту окуповану територію, яка на сьогоднішній день не підконтрольна. Тобто зафіксувались на этом, да? Возможно, ви там ждали щось інше від мене услышати, але, як би, знаєте, я на чорне не привык говорити біле. А що касається гражданської війни, як би, я б не брався би коментувати здесь лідера, але скажу вам о том, что когда непосредственно западная часть у нас конфликтует с восточной частью, да, и у нас власть я перепрошую, я родом з Львова. Наведіть мені, будь ласка, приклад хоча б одного конфлікту. Но как минимум молодий чоловіче, наведіть мені, будь ласка, приклад хоча б одного конфлікту західної і східної України. З 14-го року, з самих перших днів, з початку війни, я на фронті. І в нас не було конфлікти між східними, західними, південними чи центральними вихідцями українцями. Не було конфлікту. Це у вас в голові конфлікт. Объясните тогда, пожалуйста, почему ведущие вашего канала, это я больше уже не к вам хочу сейчас обратиться. А я вже є власником канала, дякую. Я хочу обратиться и задать вопрос, почему ведущие, публичные личности вашего канала называют некоторых людей пятой колонной? На каком основании? Вот я сейчас могу вам точно так же... Михайло, я зараз ретранслю думку офіційну влади, яка в нас є зараз владою, які говорять про те, що в нас існує в державі таке поняття, як п'ята колона. Чи ви не чули? Зеленського. Не так, лише Зеленського, є опозиційні сили, які теж на цьому роблять акценти. Ми про це говоримо ще з 2014 року. Пане Железняк, ми почули вашу думку, за що вам вдячні, за вашу позицію щодо Російської Федерації. Дякую, Михайло Железняк, голова Київського міського осередку партії Шарія, висловив свою позицію з цього приводу. От зараз я звернуся, можливо, до Дениса. От ви сказали про те, що я маю перерахувати там статті закону. От, знаєте, мене просто цікаво. Мені просто цікаво. Я не юрист, я не вимушена зараз вам називати закон. А ви як чоловік? Я зараз попрошу наших за свої слова відповідаючи, говорити о том, що це нарушає закони. Я говорю, які закони? Слухайте, ну почекайте. Конкретна фраза, який закон нарушує? Ну, я зараз скажу, якщо вам необхідно знати, які закони, порушує Шарі, ну я не адвокат, я не юрист, і я не прокурор. Ну якщо можна, щоб наші редактори, поки йде наша програма, зараз підготували мені цитати, на які ґрунтується звинувачення СБУ, які ми, як журналісти, вносимо як офіційну позицію, точку зору нашої влади і наших правоохоронних органів, ми зараз вам надамо. Я не маю їх знати на зубок, розумієте, бо я не юрист. Да. То есть, если Шарій говорить о том, что в стране идет гражданская война, и за это ему вручают подозрения, то я вам как адвокат расскажу. А ви думаєте, що тільки за це? Ну, ви ж говорите об этом. Я ще раз повторюю, я прошу редакторів підготувати зараз підбірку. Вони зараз це роблять. Там в цьому коротенькому анонсу Служби безпеки України ясно, що кримінальна справа, вона є всередині, нам її ніхто не покаже до певного часу, але з тої невеликої вижимки було зрозуміло, що є номера рахунків, є назви компаній, через які фінансувався чи фонд Шарія, партія Шарія і так далі. Тобто він зараз живе не безбідно, так? І плюс фінансування політичної сили, розвиток, ну це ж потрібні просто шалені кошти, ми про це розуміємо. Але ще раз кажу, не хочу коментувати дії Служби безпеки України, я покладаюся на їхній професіоналізм, і я надіюся, що як буде, підкреслюю, буде політична воля, значить тоді справу Шарія доведуть до логічного завершення. От це, знаєте, дуже страшний момент. Політична воля. Тобто ми говоримо вже не о каком-то правосудді,
ни о каких-то доказательственной базе. Мы говорим о наличии политической воли. То есть будет политическая воля Зеленского, который является гарантом Конституции, тогда будет приговор. Не будет политической воли, приговора не будет. То есть к чему мы идем? Мы идем, очевидно, к неправовому, недемократическому государству. Я говорю за расследование криминальной справы. Хорошо, а Зеленская власть может влиять на органы следствия? Я говорю чітко зараз за розслідування кримінальної справи. Ну, хто його що розслідує? Ніхто не буде спускати на тормоза, не будуть даватися вказівки з офісу спустити це на тормоза просто для того, щоб випустити пар. Тобто достатньо буде не давати вказівок, і воно буде все добре, ви вважаєте? Да? Я думаю, так. Понятно. Можна я повернуся до свого питання? Конечно. У мене просте питання, насправді. Я розумію, що у кожного є своя точка зору, бачення ситуації. Но є політики, я так розумію, що політики, вони, принаймні, не всередині, а назовні, мають доносити єдину якусь державницьку позицію країни, яка називається Україна. Якщо в нас всередині політики між собою, діючі, чинні політики, не можуть порозумітися і визначитися, чи є в нас конфлікт, громадянська війна, хоча за законами, прийнятими Верховної Ради, там все визначено. То про що йде мова, про які взагалі наші міжнародні стосунки і глобальні геополітичні зв'язки, йде мова, якщо в нас всередині політики між собою. А я вам скажу, в чому діло. Діло в двійних стандартах. Люди чувствують, коли їм врут. З чого боку дві подвійні стандарти? Со сторони власті, яка знаходиться, власть Порошенка, перед цим власть Януковича, точно так же, Кучма, Ющенка. Главная проблема України – двойные стандарты. Здесь у нас контрабанда, мы с непризнанными этими территориями происходит контрабанда, идут товары, мы знаем, откуда этот уголь. Здесь у нас война с Россией, но мы покупаем российский газ. Но говорим, что это словацкий, который никогда в жизни этот газ не добывал, у них нет газа. То есть мы говорим на очевидные вещи, мы погрузились в орловскую реальность, в которой говорить правду – экстремизм. То есть говорить о том, что в стране реальные есть проблемы – плохо, люди стали жити очевидно хуже, это за это государственная измена. Я зараз не про це кажу. Я зараз кажу про глобальні речі, які відбулися 14-го року. Вони визначені державою. Якщо ви так не вважаєте, у мене питання, чому тоді ви пішли в політику після 14-го року, що ви заздалегідь знали прекрасно, що ви не будете дотримуватися визначеної державницької позиції, яка визнана більшою частиною світу. Якщо хочете моє темне прошлое, то я всего полтора года назад закончил карьеру судьи. А политиком я еще не являюсь в полном смысле. Я являюсь депутатом местных советов, самоуправления. То есть это что касается меня. А во-вторых, абсолютно верно, как бы я ни относился к партии Шария, это мое личное дело. Но и абсолютно верно сказал человек, что прежде всего надо смотреть, что нужно людям? А людям нужна правда. Вот если будет правда, тогда все вещи, о которых мы говорим, давайте они так, станут очевидны. На чому ґрунтується ваша впевненість, за яку ви підтримуєте зараз позицію Шарія щодо громадянської війни? Я так розумію, що частина вашого блоку теж про це говорить в етерах телеканалів, так? Ну, я не знаю, чому говорить. Є просто державна позиція, підкріплена законами. На чому ґрунтується ваш? Ви чинний народний депутат українського парламенту. Ну, що ж, я горсовета. Ви все одно народний депутат. Ви самі мене назвали. Ну, почекайте, ви ж народний депутат. Нет. Депутат. Нет. Як? Ну, є статус народного депутата. От депутат парламенту – це народний депутат. Угу. К сожалению, я пока депутат местного совета. Ну, это дело времени. Посмотрим. Угу. Что касается гражданской войны, угу, то как есть факт оккупации, так есть и факт гражданской войны. Потому что настолько, насколько государство сейчас разделено, разорвано, и, очевидно, вот эти вот законы, которые последние принимает власть, свидетельствуют о том, что власть решила стать президентом и властью не всех украинцев, а какой-то ее определенной части. И на самом деле, и тем украинцам, которые это определенная часть, и тем украинцам, которые не разделяют эти ценности, на самом деле это все не важно. Политика со времен Рима, разделяй и властвуй. Хлеба и зрелищ. Когда нету хлеба, когда проблемы с тем, что люди живут за гранью бедности, что падает экономика, что уничтожается, самое главное, что есть в стране, это предпринимательство, ФОПы, тогда надо вывалить обязательно мовный закон. Обязательно нужно принять какое-то решение по революции гидности, и люди, которые и во Львове, и в Харькове поддерживают одни ценности жить в свободной стране, в благополучной стране, в безопасности, они теперь чубятся на вопросах мови и веры. Перепрошу, Андрій, я зараз додам, якраз ви задали про революцію гідності, сьогодні було прийнято рішення, яке... Можна одну?
секундочку, я додам, а потім буде ремарка. Революція гідності – один із засадничих моментів українського державотворення. Про це йдеться в постанові, яку ухвалила Верховна Рада до роковин масових розстрілів на Євромайдані. У документі наголосили, що справи Майдану необхідно якомога швидше розслідувати. Подвиг героїв Небесної Сотні не можна забувати. Народні депутати також засудили дії режиму Віктора Януковича та працівників Беркуту, що коїли насильство проти активістів. І нагадаю, у період від 18 до 20 лютого 2014 року в середмісті Києва відбулися найкривавіші сутички Революції Гідності. У ці дні загинула майже сотня активістів. Деякі заклики депутатів голосувати чи ні за постанову щодо Революції Гідності. Давайте почуємо наживо. Майдан – це наша спільна трагедія. Але якщо ви зараз проголосуєте, що це перемога однієї з сторін, то це буде поразка іншої частини наших громадян. Революція Гідності була етапом української боротьби за незалежність, українського державотворення. І коли тут, в тому залі, Азаров проголошував про закриття шляху в Європу, це означало відкритий шлях до повної окупації України Російською Федерацією. Але Майдан зламав ці плани. Інвестиції, держборг, заборгованість по зарплаті, зростання ціни на газ у 13 разів, зростання тарифу на опалення у 13,2 рази. Це все ті показники, які говорять про те, що ми не досягли європейських стандартів рівня життя. В кого не підніметься рука проголосувати за цю постанову, яка визнає Майдан історичною подією? Купіть нарешті собі квитки. Хочете, ми вам купимо. Їдьте вже в той Ростов чи куди завгодно. Ремарка, якщо коротко. Ремарка, ви знаєте, мені дивно чути від представника ОПЗЖ критику режиму Януковича, якщо глянути зараз на кількісний і якісний склад фракції ОПЗЖ і фракції, яка була при Януковичі, партії регіонів, один від одного. Тобто на відсотків 20 максимум змінилося. Оце коротенька ремарка. Тепер, по суті, питання. Якщо можна, Павло Бакунець, я до вас хотіла звернутися. От я читала сьогодні, ми готувалися, дивилися на цей ухвалу, яку прийняли сьогодні. Вона, ну, якщо так от подивитися чистим поглядом на неї, вона радше декларативна. Тобто декларативні наміри. За все хороше, проте я розумію, що її треба було ухвалити. От час, можливо, не час зараз. Інше питання в іншому. А чому ж так? Одною рукою ми робимо декларативні ухвали, а іншою рукою ми робимо або протилежне, або нічого. Ну, наприклад, той суд, який вже 35 разів згадували, пов'язаний з представниками Беркуту, яких обміняли під час обміну, так? Тобто, ну, якось нелогічно. Тут декларація, а дії або ніякі, або навпаки. Чому? Дивіться, насамперед, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і парламент, напевно, завжди був тією точкою справедливості, і сьогодні це була ще одна перевірка, чи в парламенті є достатня кількість демократичних сил, людей, які мислять про європейське, по-демократичному, за розвиток нашої країни загалом. І однозначно, що цю заяву потрібно було голосувати. Ми визнали про те, що це був гідний вчинок цих людей, які були на Майдані. І ми визнали, що ми хочемо будувати таку країну, про яку вони мріяли. Прості люди їхали на Майдан і мріяли про те, що в них буде проєвропейський курс. І це правильно. Чому ж все ж таки стається іншими дії Офісу Президента? Парламент, на жаль, на це не впливає. Як це не впливає, Оксано? Почекайте, ви ж приймаєте серед іншої закони, про які зараз один з депутатів сказав, які стосуються економіки і інших проблематичних питань. І той же юриспруденції, щоб суди працювали. І щоб політична воля була, щоб все працювало як механізм європейський. Ми ж в Європу йдемо. Тож як це? Ну, знаєте, перевірка на те, чи депутати достойні чи недостойні, це вже більше виглядає на передвиборчу агітацію наступної каденції. Знаєте, хто проголосував, той з нами, а хто ні, то ні. А де ж по суті? Ну, дивіться, насправді хочу вам сказати, що 19 грудня минулого року ще я зареєструвала закон про, і ми розписали чітко зміни до кримінального кодексу, де чітко розписали, що про колаборантів. Тобто, хто такі, в першу чергу, це є державні службовці, це є народні депутати, це є представники, які представляють державницьку позицію в нашій країні. Це зараз, бачите, вже рік пройшов, і нарешті всі почали говорити про те, що потрібен цей закон, тому що в нас зараз реально проблема
з, в тому числі з народними обранцями, які суперечать тим нормативам і тим законодавчим актам і законам, про які ми голосуємо в парламенті. Тобто, я ще раз повторюю, тобі може щось подобатись, не подобатися вдома, ти вдома можеш собі про це дискутувати. Але якщо ти є і представляєш, і ти є в вищому законодавчому органі країни, і в нас чітко написано про те, що дійсно визнано факт того, що в нас відбулася революція гідності, в нас визнані національними героями, це герої Небесної Сотні, в нас постійно відбувається на державному рівні вшанування пам'яті. Розумієте? І в нас далі тривають суперечки про те, що це був Майдан, об'єднював він чи не об'єднював. Я вважаю, що ці дискусії мають зупинитися. Якщо вони зупиняться на рівні політиків, вони насправді зупиняться, і ніхто не буде це розбурхувати, розумієте? І оце все додавати цьому, як то кажуть, підсолювати чи підперчувати, залежно з якого боку це подати. Мені здається, що ми повинні прийти до того моменту, коли в нас і має бути цей закон має працювати по відношенню до усіх. Тому що, я ще раз кажу, ми писали, коли представники опозиційної ОПЗЖ поїхали в Росію, ми написали, я, Бобровська, ще декілька народних обранців в СБУ, щоб нам дали оцінку, чому народні обранці дозволяють собі поїхати в країну, яка є прямим агресором, прямим ворогом. І їх парламент не уповноважив вести перемовини. Тобто, на що СБУ давала нам такі, знаєте, дуже оптичні відповіді. І мені здається, що на часі вже цей закон, який ми можемо прийняти, і після цього закону ми можемо чітко сказати, що порушив депутат, а що ні. Я сподіваюся, що ми буквально вже наступного тижня це буде винесено в сесійний, перепрошую, наступному березні буде винесено в сесійний зал. Тут просто ви просили, так, я зараз просто для вас видам таблицю, які, да, яку зроблю, я, дивіться. Давайте ми закінчимо цю дискусію, а потім я вам покажу тому самому. Ні, тут бо для вас, ви просили просто закони, які ми звинувачують. Там ще підбірка була з відео, де озвучував сам Шарій свої бачення. От я так розумію, що це до другого пункту відноситься. А якщо конкретика, то це вже до СБУ, або перегляньте, будь ласка, там ту підбірку відео. Ну, бачите, оця стаття мається на увазі про його вислови. Державна зрада, я віжу, так. Я про це зараз кажу, про вислови, на яких там, про громадянську війну та інше. Я так думаю, що це от під це підпадає. Тобто, ви зложили не то, що написано по гражданской войне, що ви говорите, що Шарій своїми словами о том, що в Україні гражданская война, нарушив закон. Правильно? Я дословно сказав? А ви мені сейчас, то, що я ще раз скажу. Я повторила, я озвучила те, що було в підбірці, яку зробили СБУ на підставі відео, які вони зібрали з вільного доступу Шарія. Ви задали представителю конкретний вопрос. Конкретно була цитата про громадянську війну. Вона лунала в одному з роліків СБУ. Тут роліків нема. Зайдіть в інтернет, подивіться ці ролики. Я не хочу зараз витрачати час, ще раз показувати рекламу Шарію. Я після ефіру пойду в інтернет. Ви взяли просто і вивалили те, що СБУ статті, які в каких обвиняють. Ну, редактора так посработали. А що ви від мене хочете ще? Ну, ви сказали о том, що фраза Шарія... Фраза Шарія о том, що в Україні гражданська війна нарушає закон. Так. Ну, цього лузера Шарія, я би хотів поговорити все-таки про те, що відбулося на Майдані і сьогодні в парламенті. У нас є закон про тимчасово окуповані території в парламенті. Ну, є закон? І де запрещено сказати о том, що в Україні гражданська війна? Скажіть. Ну, а як може одночас... Ну, добре, давайте. Не зі мною дискусія має бути. Я вам приведу 99 тисяч українських журналістів, які маніпулюються знанням. Но їх же не обвиняють в государственной измене. Дивіться, говорити про те, що на сході війна громадянська, це не добре, то перепрошую. Давайте про революцію гідності. Я розумію, що у вас з цього приводу є теж своє бачення, з цього ухвали, бо я так пам'ятаю, що ваша ж фракція не голосувала. Голосувала проти. Що голосувала? Червона? Червона, да. От, ну, озвучте свою позицію, у вас є можливість. Вже можемо озвучувати, да? Ні, ну звісно, так. В отношении принятого закона, да? Так. Ну, во-первых, это не закон, это они постановление приняли, да, это первое. Второе, ну, это примерно то же, что в Конституции, в преамбуле решили записать о том, что Украина идет в ЕС и НАТО. То есть, по большому счету, это мечта о чем-то таком, которое, никаких предпосылок для того, чтобы Украина сейчас оказалась в ЕС и НАТО, не имеет. То же самое не имеет никакого особого значения это постановление. Это к тому же о том, что и хлеба и зрелищ. Когда нету хлеба, надо его так как-то компенсировать зрелищами. И вот прозвучало... отвечу сейчас сразу. Я уже предвосхищаю ваш вопрос. То, что сказала сейчас уважаемая депутат о том, что
мы хотим продвинуть закон о коллаборантах. То есть, ребята, у нас сегодня проблема очень большая в том, что у нас страна сейчас трещит по швам. То есть у нас нет общей национальной идеи, а та, которую власть пытается продавить, она не является общей для абсолютного числа украинцев. А яка ідея? І якщо ви зараз, я вам сейчас скажу, якщо цікаво моя, є время в ефірі, розкажу. Ми зараз говоримо о тому, що треба не зшивати страну, депутати говорять, а о тому, що срочно треба прийняти закон о колаборантах. Извините, ребята, у нас половина страны получится коллаборантами. Вы хотите, чтобы страна треснула окончательно по швам? Вы пытаетесь задавить таким образом ту половину украинцев, которые не придерживаются ваших ценностей? Ні, я говорю про людей, в тому числі вас, як депутата місцевої ради. Я говорю про таких людей, які є представники, які представляють державну владу на місцях, в Києві, в парламенті, які повинні дотримуватися Конституції, законів України. І коли в нас офіційно оголошена війна з Росією, то ми як представники... Подождите, вы сказали интересную фразу. Так. У нас объявлена война с Россией. Это так? Каким это документом принято, что у нас война с Россией? Я сейчас не говорю фактически, я говорю чисто юридически. Вы же депутат. Так, каким, я как депутат. Каким? Я вам хочу сказати, що прийнято, що у нас офіційна війна з Росією. Якщо у нас прийнято рішення, що у нас офіційна війна з Росією, я вам поаплодирую і скажу, що був неправ. Росія оголошена агресором. Так, це офіційно оголошена агресором на офіційному рівні. Ви знаєте, яким образом об'являється війна? Це сказано, я перепрошую. Ну, я просто чекаю, я розумію гостя, що він починає петляти, розумієте, і про Революцію Гідності він не петляє. Він не хоче, ви петляєте все время. Ви задаєте, коли вопроси, у вас вопроси маркери. Которые не могут на которые ответить в нашей сложной ситуации, нельзя ответить да или нет, потому что вы ставите их таким образом, что в них уже содержится ответ. А когда вам пытаются объяснить позицию свою, вы говорите, не надо мне это объяснять позицию, вы мне скажите да или нет. Я тільки останнє по цьому скажу, більше не буду. Ви знаєте, я коли багато мені розповідають ваші колеги, що відбулося на Майдані, що не відбулося, я кожного дня, коли ходжу на засідання, я ходжу через Маріїнський парк, і там стоїть пам'ятник, такий хрест в пам'яті Сергія Дідича, який один з перших, от завтра буде 18 лютого, який один з перших загинув, тоді, коли відбулися сутички, він, його просто роздавила велика беркутівська машина. Просто, і в пам'яті про Сергія Дідича, якого я дуже добре знала, його родину, і коли мені, він стояв там просто надзвичайно миролюбива людина. І таких людей було сотні тисяч на Майдані, які стояли за те, щоб вони хотіли бачити країну, і вони пояснювали і Януковичу, і компанії, що країна повинна рухатися в європейському напрямку, тому що ми, українці, цього хочемо. І я можу ще дуже багато людей вам розповідати, але мені дуже прикро, що ви, як людина, яка представляєте місцеве самоврядування і з Харківщини, дуже багато людей були теж на Майдані, то, будь ласка, давайте ми будемо з'єднувати цю країну тими ідеями, заради чого ці хлопці, дівчата і всі ми там були. В тому числі Харківщина теж була на Майдані. Я можу відреагувати, ко мені обращаюсь. Реагуйте, зараз ми перейдемо на нову тему, там, я думаю, спокійніше буде. Прежде всего, надо смотреть, к чему привел Майдан. К чему? Давайте дальше. Можна не перебувати. Знаєте, мені цікаво, в мене не залишиться просто французу. Залишиться, суд, є ще часу. Час просто. Ми говоримо, така глобальна тема, так. Ми говоримо о результатах. Стала життя українців від цього хуже? Так, давайте, Це велика трагедія. І це треба зрозуміти, що нічого празднувати. Це велика трагедія для всієї країни. Страна розорвалась пополам. Трагедія то, що людям є. Якщо ви цього розкажете, халва во рту слаще не стане. Зайдіть в соцсети і посмотрите. Свобода слова, демократія, тра-та-та і все інше. Дивіться, демократія – це коли меншість визнає вибір більшості. Більшість обрала в 2014 році. Більшість обрала в 2019 році. Ви маєте ті позиції, ваша партія, які ви маєте. Більшість має... Каким образом власть помінялась в парламенті? Почекайте, я з вами буду зараз суперечатися з цього приводу. Я все ж не юрист. Я кажу, визнані світом і нашою державою, нашою владою державною, норми, які були визнані. Розумієте? Я зараз не своє бачення говорю в ефірі. Не своє. Розумієте?
Ви зараз говорите своє бачення. Я так розумію, що не як депутат. Ну, ви своє бачення говорите, да, про громадянську війну і все інше. Тож я кажу, просто є визнаний факт, є більшість, яка вибрала таку владу, як в 2014 році, так і в 2019 році. Ми живемо з тим, що ми живемо. Якщо ми демократична держава, ми визнаємо вибір більшості. Все. Я вам більше скажу. Якщо вас щось не вдоволює, будь ласка, на законному рівні у вас є можливість це робити в парламенті. В 2010 році були вибори, от тоді більшість демократичним образом вибрала собі президента і парламент. В 2009 году. Да. А в 2014 году власть поменялась не в результате выборов. Я вам хочу напомнить. Ну, це треба довести, визнати і потім робити якісь висновки. Наразі ми маємо те, що маємо. І, то есть ви хотите сказати, що в 2014 году власть сказати. Поменялась путем я выборов? Я не хочу сказати. Я лише ретранслюю те, що визнано офіційною українською владою. Є українська позиція, яка визнана світом. А как же это революція гідності? Я ще раз вам говорю, що все, що відбулося... Я отримаю сьогодні сторічно. Ну, отримаєте, да. Просто не бачите? Буквально, дві хвилини. Про революцію гідності. Так, Андрію, давайте, завершуйте і пішли на іншу тему. Давайте. Що завершувати? Ну, ви хочете сказати щось, я так розумію, вашого опоненту. Я не щось хочу сказати, я хочу взяти давайте. Слово і стільки будь говорити, ласка. Скільки оцей будь пан ласка. Говорив, не вас... біглась від революції гідності. Да, а тепер перше. Прошу. Тепер перше питання. Знаєте, мені дивно звучить, що Майдан щось порушив. Слухайте, перше. Росію провели ви своїми харківськими угодами. Внаслідок партія регіонів, плоть від плоті, від ОПЗЖ, ОПЗЖ від партії регіонів. На вас відповідальність лежить. Це перше питання. Тепер друге питання. Я чув сьогодні виступ Нестора Шуфрича. Він розказував, що ми от хотіли жити так, як в Європі. Я сотник Майдану. І я з самого першого дня на Майдані, не потрібно мені розказувати, за що вийшли люди на Майдані. Люди не виходили на Майдані для того, щоб отримувати там європейські зарплатні. Один виходив, щоб отримувати європейські зарплатні. Другий, щоб отримати безвіз. Третій виходив, і такий, як я, допустимо, щоб його діти, яких побили, відчувалися в безпеці. І щоб, не люд... і щоб закон був законом, а не тим, що вийшло під час що вийшло було за Януковича. Це перше питання. Тепер друге питання. Що стало наслідком Майдану? Це оце, що відбулося на Майдані. Ви ж подивіться, ці штурми, що відбувалися на Майдані. Я хочу от вчергове скористатися, я хочу подякувати киянам за шалену просту підтримку, яку ми отримали 11 грудня, за величезну підтримку, тому що ніхто не міг прорватися, в ніч з 18 на 19 грудня, коли фактично був спалений Майдан, і залишалися на Майдані сотні, не тисячі, як було, а сотні окривавлених. Ви згадали сьогодні за свободівця, якого розчавили на моїх очах, тому що моя сотня тоді брала на кріпосному провулку участь в бойових діях. А перед тим вбили мого прапороносця з Кременчуга, зі Сходу України, Ігора Сердюка. І завтра, до речі, отрічниця. І ви знаєте, я не буду дуже багато доказувати тим людям, які реально не вігласи від Майдану, і щось там доводити, краще стало гірше, чи краще стало жити, чи гірше стало жити. Я хочу подякувати цьому скликанню парламенту за їхню юридичних наслідків, вона мати не буде, але за цю політичну заяву, за цю політичну постанову, яку вони сьогодні проголосували. Тому що тим самим вони підтвердили курс депутатів восьмого скликання, де ми це були, закріпили і внесли в Конституцію, європейський розвиток і вектор в НАТО – це план дій. Це, одну хвилинку, це сукупність законів і законодавчих актів, котрих ми маємо прийняти, і після того нам будуть відкриті ворота до Євросоюзу і до НАТО. І це справа не одного року. І на завершення – я не можу собі, ну, якби я би не пробачив, коли би це зробив. Я би хотів в переддень Майдану, щоб ми хвилиною мовчання вшанували всіх, підкреслюю, всіх людей, які загинули на Майдані. Дякую. А
давайте поговоримо ще, в нас залишається буквально 5 хвилин, про тему, яка стосується інших питань, що покладені на те, щоб наша нація жила здоровою і бачила європейське майбутнє не в наступному житті, а в нинішньому. Про вакцинацію поговоримо. В Україні вона затягується, її можуть почати вже наступного тижня. Про це міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив під час онлайн-конференції Американсько-Української ділової ради. За словами урядовця, виникли логістичні та бюрократичні складнощі. Нагадаю, напередодні під час традиційного брифінгу Степанов обіцяв, що вакцинація розпочнеться до кінця тижня. Раніше ж у МОЗі обіцяли старт щеплення вже від 15 лютого. Тим часом у НАБУ відповіли на звинувачення Степанова щодо розслідування закупівлі вакцин. Антикорупціянти твердять, досудове розслідування за фактом можливих зловживань не може стати перешкодою для постачання сироватки для України. Також йдеться, що наразі детективи не здійснювали жодних слідчих дій, які могли б бути розцінені як перешкоджання діяльності щодо закупівлі препарату. Зазначу, напередодні Степанов заявив, що підозри щодо махінації з закупівлями сироватки проти COVID-19 безпідставні, а розслідування назвав елементом війни проти нього. Водночас голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев заявив, якщо до кінця тижня в Україні не розпочнуть вакцинацію, то очільника МОЗу Максима Степанова можуть відправити у відставку. Далі пряма мова. Погоджуюся з вами, що Міністерство охорони здоров'я не впоралося до ті строки, про які вони говорили щодо вакцинації, але з іншого боку, ми з вами маємо вже офіційну заяву міністра охорони здоров'я про те, що до кінця тижня біовакцинація розпочнеться. Є певні технічні перешкоди щодо цього, але так чи інакше, з деяким запізненням, але вакцинація буде. А якщо вона не почнеться? Ну, знімемо міністра, якщо не почнеться. А що нам робити залишається? Поміняємо на ту людину, яка буде своєчасно виконувати все те, що поставлено перед що він сам на себе брав як свої зобов'язання. Останнє соціологічне опитування групи «Рейтинг» виявило, що 3/4 українців не задоволені діяльністю Міністерства охорони здоров'я в боротьбі проти COVID-19. Лише третина втішена роботою МОЗу. Натомість очільнику цього міністерства довіряє лише 12% людей. Їм суперечить третина українців. Проте більшість громадян ніколи не чула про такого посадовця. Протягом дня ми запитували вас, чи підтримуєте ви звільнення міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Так відповіло 82,6%, ні, 17,5% практично. Нагадаю, що опитування не є репрезентативним, відображає думку глядачів 4 каналу. Ну і Людмила Буймістра, народдепутатка від фракції «Слуги народу», долучається до нашої розмови. Людмила, доброго вечора. Доброго вечора. Тож, що там наразі відбувається з цією вакциною? І насправді, от після того, що Гетьманцев сказав, ну не зробить, знімемо. Слухайте, ну стільки вже претензій було до Степанова, невже і правда знімуть? Зараз я намагаюся так, щоб ви мене бачили. Доброго вечора ще раз. Ну, ви знаєте, про це увесь депутатський корпус, принаймні, думаючи, частина депутатського корпусу, мріють вже дуже-дуже давно, тому що насправді такі проблеми при вакцинації і при боротьбі з COVID-19, вони були передбачувані. Це абсолютно логічний результат того управління, чи точніше неуправління галузю, яке ми спостерігали вже протягом багатьох місяців і майже всього минулого року. Тому дуже сподіваюся, що в будь-якому разі, як би там не проходила вакцинація, причин для звільнення пана Степанова вдосталь. Сьогодні ми бачимо героїчні потуги міністерства і всього кабінету міністрів разом з Офісом Президента, які, знаєте, от ми такі чемпіони по тушінню пожеж. І ми в черговий раз там перевиконали плани і дійсно сьогодні маємо 100% готовність до початку процесу вакцинації, але тут сталася інша проблема. Знаєте, коли сподіваєшся завжди на когось, на якихось західних партнерів, то а не на свої власні зусилля і на професійне керування галузю, то, на жаль, дійсно стаються такі прикрі випадки, як зараз з програмою COVAX, тому що вакцина сьогодні затримується через бюрократичні певні перепони, і на сьогодні за тими контрактами, які є вже підписані, на жаль, ми
вчасно вакцину знову ж таки не отримали. Тобто можна сказати, що навіть та дата, яку встановлювало саме міністерство 15 лютого, вона вже по факту провалена. Зараз додамо ще одну думку. Яна Зінкевич, народна депутатка від фракції Європейської солідарності. Яна, вітаємо вас. Тож, можливо, у вас є своє бачення причини, бо ми стільки вже почули тих причин, починаючи з самого початку, дезорганізація, так розумію, що дезкомунікації певних осередків, потім була причина, яка в державному підприємстві, медзакупівлі, які там не справляються, потім причина в тому, що це вже не Україна винувата, а бюрократичні якісь там проблеми з іншими країнами. Тож, яка ж реальна причина? Чи ви знаєте? Ну, все ж я вважаю причиною саме персоналію Степанова. І хочу наголосити, що ми разом з депутатами і «Слуги народу», і «Голосу», і «Батьківщини» намагались у нас на комітеті, адже я представник профільного комітету охорони здоров'я, привести Степанова хоча б якось до тями протягом цих місяців. Але також хочу наголосити, що він навіть банально до нас на засідання зазвичай не з'являється, а просто відправляє заступників, які фактично отримують на горіхи замість нього. І в тому числі є дуже серйозний конфлікт між ДП «Медичні закупівлі» і паном Степановим. В тому числі ДП «Медична закупівля» могло б уже почати закупівлю, хай навіть у грудні, і зазначно нижчою ціною, але через особистісний конфлікт між МОЗом і ДП «Медичним закупівлям» ця історія вся була провалена. І зараз реального терміну, коли ми можемо отримати перші вакцини, і це має навіть хоча б гуманітарка, передбачити взагалі майже нереально. Угу. Дякуємо за ваше бачення. Ми почули дві сторони. Людмила Буймістер, народний депутат фракції «Слуга народу», і Яна Зінкевич, народна депутатка від фракції «Європейської солідарності». Дякуємо вам. І хочу запитати, будь ласка. Я зараз по ланцюжку опускаються ці всі історії про те, що ми готові. Я подзвонила на місця і запиталася керівників профільних департаментів медичних, як чи готові вони, які розпорядження вони отримували з Києва. Так от, уявімо собі, щоб цього тижня приїхала ще вакцина. Так от, наприклад, Прикарпаття має графік навчання 22-23 лютого. Це тільки їхній день, коли певна група людей, це бригада, яка має вчити потім інших, як правильно вакцинувати. Вона тільки має приїхати до Києва. В Києві цю бригаду мають навчити. Тобто ми не знали весь попередній рік, як що в нас буде взагалі, знаєте, вакцинування. Тобто тільки 5 днів тому Міністерство охорони здоров'я скинуло положення про те, де чітко прописало, яких лікарів вакцинувати, яких не вакцинувати, яких можна вакцинувати пізніше, 5 днів тому. Тобто на наступний тиждень їх мають навчити. Вакцина має приїхати там в обласну, наприклад, інфекційну лікарню, звідти ці бригади повинні брати цю вакцину, везти її в ковідні лікарні до лікарів. І тут увага. Коли ці лікарі вакцинуються, вони повинні їхні дані внести в систему. А увага, один лікар в Хелсі, другий в Медіксі. Ну, яка система, хто куди буде вносити на місцях? Всі розуміють, що це питання наразі дискусійне. Тобто нічого вносити в ніяку систему вони поки що не можуть. Вони і доступу до тої системи не мають. Тобто станом на сьогодні, навіть якщо б в нас була вакцина, в нас, на жаль, проблеми з тим, як вона буде, тобто прописано на рівні міністерства так, що на місцях воно реально складне до виконання. Тобто, знову ж таки, ми пишемо одне, а по факту друге. А якщо про вакцину ще далі, то ми чудово розуміємо, що те, що сказали колеги, є проблема навіть з повним пакетом реєстрації цих вакцин в Україні. Вони ще не дореєстровані. Навіть і це глобально просто провал. Якщо ми говоримо про Степанова, я скажу більше. Чому ми говоримо, що це тільки Степанов винен? Я дуже перепрошую, у всіх цивілізованих країнах винен уряд, тому що це питання уряду і президента. І я противник того, що всіх псів треба спустити на Степанова. Треба весь уряд за це несе відповідальність, і прем'єр теж. От цікаво, що все-таки виплили ще проблеми, які тягнуться за цю історію з вакциною. І у мене питання, їх теж можна пояснити бюрократичними недолугими рішеннями наших європейських партнерів, звинувачуючи їх та назовні? Чи скільки має ще статися проблематик, аби до менеджменту нашої держави були претензії і питання у парламентарів? Думаю, давно потрібно міняти тих людей, які не справляються своїми обов'язками. Мій підпис під постановою про звільнення очільника МОЗ вже стоїть.
Вважаю, що в час пандемії наш уряд і профільне міністерство повинні були ідеально бути підготовленими до, власне, цієї вакцинації. А вони мало з того, що провалили поставку вакцини, яка була ініційована, в принципі, COVAX, яка є безкоштовною, потрібно було логістику зробити, і цього не зроблено. І ще, що гірше, ту вакцину, яку ми мали закупляти, ми потрапили в корупційний скандал. Ну, це просто на свідомість не впливає, як можна в двох найважливіших випадках і в двох провалити. Це абсолютно підриває довіру. Денис, а я, знаєте, що не можу зрозуміти? Чому мови кожного разу, коли щось трапляється в будь-якій сфері, всі ж каміння летять в Зеленського, його в офіс? І якщо стільки камінь вже полетіло з Міністерства охорони здоров'я за каденції Степанова, чого вони так тримаються за нього і за той менеджмент, який оточує Степанова? Що там за проблематика такий? Що він такий незмінний? Ну, смотрите, во-первых, Степанов, ну, это всего лишь винтик в механизме. Правильно коллега сказала, вопросов нет. Что, ну, сейчас найдут козла отпущения. Но проблема же не в этом. Проблема вот то файл стейт, которое нельзя было называть на самом деле. Ну, вот в этом оно проявляется. Когда государство не способно при глобальных вызовах выстроить грамотную внутреннюю политику по тому или иному вопросу. Это касается всех сфер. Мы говорим о вакцинации. Вместо здравого смысла, экономических вопросов. Ведь вакцинация – это вопрос сейчас здесь не о здравоохранении. Это вопрос а – политики, и б – это коррупция, чистая коррупция. Если с российской вакциной, все понятно, это политика. И даже ума не хватило взять какую-то национальную украинскую лабораторию, там разложить эту вакцину и сказать, что мы российскую вакцину не будем покупать, что там сульфат натрия с чем-то там не совпадает. Это вред организму. То есть она не годится, она опасна для наших граждан. Нет, ну этого ничего нет. Есть политические заявления. Разобрались. А что касается AstraZeneca, что касается Pfizer, что касается программы COVAX, уже нам западные партнеры виноваты. Оказывается, они еще не знают, что они бюрократы. Но у нас уже в парламенте сказали. То есть, на самом деле, вот это безответственное заявление, прежде всего. А проблема, на самом деле, очень простая. Каждый украинский чиновник для того, чтобы сделать какой-то тендер, какую-то закупку, тем более в таких объемах, должен прилепить свой доллар куда-то. И когда этот доллар будет прилепляться, тогда у нас будут все эти вакцины. А пока он не лепится, потому что европейцы, вот эти самые бюрократы, они не живут нашими категориями. Они действительно понимают, что если есть договор, этот договор надо и исполнять. А наши не могут это. Ну, смысл какой? Такой-такой, а жирный кусок такой уходит. Как же доллар туда не прилепить? И пока какая-то гадость не прилепит туда свой доллар, мы не получим вакцину. Андрей. Вы знаете, тут коллега правильно заметила, что не Степанов винуватий тут в ті речі. Дивіться, коли тирили гроші, нагло тирили з ковідного фонду, так? Це хто, Степанов тирив чи уряд тирив? Це була постанова уряду, правильно? Правильно. По-друге, я хочу звернутися до наших колегів, до колегів, які народні депутати, які, можливо, ще слухають нас. Кожен, хто голосував за цей уряд і за цей бюджет, несе персональну відповідальність і за пана Степанова, і за Шмигаля, і за Шмигальонишів. Але чого дивуватися? Мабуть, колеги не знають такої простої речі. Якщо два рази без об'єктивних причин міністр не з'являється на засідання профільного комітету, на третій раз можна розпочати процедуру збору підписів за його відкликання і відставку. Але це системність. І система, і системність іде від прем'єр-міністра. Друзі, поправте, якщо я, можливо, щось на те скажу, чи неправильно зрозумів, ви десь тиждень тому, або два тижні, здається, тому, запрошували прем'єр-міністра відзвітувати про щось там в парламент, так? Чи на якусь парламент. Він це проігнорував. Ну, то про що можна далі говорити? Відставка уряду затягнулася рівно на 3 місяці. Тому тут не проблема, ще раз хочу наголосити, не проблема в Степанові, а в системі і в системності, якої просто не існує. Є ручне керування і управління державою. Оксана, ну якщо тут дійсно не політичне питання, а більше питання корупційне, то як тут обійтися, як от кажете, без політичної волі? А хто має все ж таки зробити так, щоб в нас запрацювали інституції, які будуть досліджувати цю проблематику корупції, з яким пов'язані урядовці, щоб глобально цю проблему вирішити, і щоб не було дійсно от ручного управління, а щоб була між ними інституція, яка не дозволяла рукам доходити до уряду, якщо вже його обрали? Ну, найперше, парламент має зараз тримати чітку позицію для того, щоб в нас
не підпорядковувалося обрання всіх топових посад антикорупційних офісом президента. Що мається на увазі? Це коли конкурсні комісії, в яких намагаються викинути, в тому числі, різних експертів і міжнародних експертів, і намагатися це зробити такий, знаєте, між собойчик, і де всі мають когось обирати. Це перше. Це дуже важливо, воно буде впливати на те, наскільки офіс президента буде мати вплив на... Ми ж зараз розуміємо, що офіс президента може вплинути там на СБУ, на прокурора, на пані прокуроршу, тому що вони там партійне забарвлення має, на... Ви зараз хочуть поміняти суддів Конституційного суду, бо не подобається створити там раду наглядачів за конституційними суддями, я би так це назвала. Тобто завдання наше, щоб ми вже стільки тих правоохоронних органів створили, до речі, що їхнє утримання, напевно, в 10 разів дорожче, ніж наразі результат того, що вони приносять по факту їхньої роботи. Тобто наше завдання, щоб ці правоохоронні структури максимально були незалежні, і вони давали свою правову оцінку, щоб вони дійсно цими були органами. Оце важливо, щоб ми це збирали. Що стосується кримінальних справ, ці речі обов'язково на таких речах, як... Це принципова була позиція президента, я дуже добре пам'ятаю. Але ми бачили, що відбулося і по тому ж нардепу Юрченку. Коли йому вручили підозру, зараз він спокійно далі ходив в парламент, і все в нього добре, голосує в унісон зі «Слугою народу». Тобто, чи очікувати нам правосуддя? Це питання дискусійне. До речі, якщо говоримо про Майдан, то один з тезою Майдану було те, що ми хотіли, пам'ятаєте, і іншого правосуддя. Тому, і тому я хочу сказати, що я думаю, що скоро над Степановим насправді полетить його голова. Але я би не хотіла, щоб взяли все, сперли на Степанова і сказали, що він один винен. Тому що не він один винен, а винен цілий уряд. Денис, а тут я не можу розуміти одне. От все це, що сказали, це неможливо правильні речі, які варто застосувати. Але як це застосувати, якщо буде більшість у своїх міні-проявах, переходячи на канали, говорять, що в нас все добре, в нас все за планом, в нас все відповідає цифрам, в нас взагалі от ще чуть-чуть, і ми вже все, ми вже в Європі. От як це зробити? Нема у нас... Ну, ми возвращаємося к самому началу нашого розговору, що легче рот заткнуть, чи відповідати на аргументи. Поэтому они теперь будут рассказывать на всех каналах, которые, а журналисты всех остальных каналов теперь 10 раз и собственники подумают сказать что-нибудь плохое про то, как управляется страной Зеленский и его команда. Или все-таки лучше пускай, лучше не трогать эту тему. То есть от того, что вы заткнете, я к власти имею обращаюсь, заткнете рот журналистам, позакрываете каналы, объявите полстраны коллаборантами, от этого же проблемы не исчезнут. Экономика как была в заднице, так и осталась. Социальные права людей как нарушались, так и будут нарушаться. Они назвали себя сейчас радикальными центристами. Да центристами, центром в стране должен быть человек, его права и свободы, безопасность. Вот если человек... будет у нас в середине общественных отношений, его интересы будут прежде всего, тогда у нас будет мир, у нас все эти проблемы закончатся, у нас не будет майданов, у нас не будет антимайданов, у нас люди займутся тем, чем они должны заниматься, развитием, благополучием и безопасностью. Вот три кита, на которых должно быть построено наше государство. Да, давайте вы закрыты телеканалов, маю право это сказать, потому что в парламенте минулого скликания, когда было такое эфемерное пропозиція позбавити там 112-ї, наскільки я пам'ятаю, постанова, вона така була юридично, не, м'яко кажучи, не дуже грамотно. Представники народного контролю в Верховній Раді, я, Мусій, Добродомов і Матківський не голосували за дану постанову. Тоді була ще свобода слова, якийсь плюралізм і так далі на 112-му каналі. Навіть ті депутати, які голосували, вечором були на цьому, на 112-му телеканалі і казали, ой, ви знаєте, біс попутав. Але тоді не було на телеканалі Червоненка, Чорнороту, який роздирає країну. Тоді Рабінович не виходив за межі. Ви ж подивіться їхні ефіри, люди добрі. Це був шабаш. Тільки на цих каналах вони виступали. Тільки на тих вони собі дозволяли, одну хвилинку, подивіться ефіри, тільки на тих каналах вони собі дозволяли поплюжити Львів, львів'ян, галичан, Західну Україну мішати з болотом. Тільки на тих телеканалах. От давайте, якщо бути справедливою, тому що, ще раз кажу, маю право це сказати і вам зверну на це увагу. Подивіться, будь ласка, їхні ефіри. Ну,
А ми тим часом продовжуємо говорити і в наступних ефірах про наші проблеми соціального нашого життя і про економічні. Ну, от якось так, якщо політики ще б навчилися роз'єднувати в своїх спічах окремо ну, економічні питання, а окремо ну, ті стратегічні питання, які стосуються нашої безпеки. Ну, можливо, тоді б і не було роз'єднання країни. Дякую вам дуже. Тут ми маємо ставити три крапки. Нагадаю, сьогодні у нас були Денис Нев'ядомський, депутат Харківської міськради від фракції опозиційної на платформу «За життя», Павло Бакунець, народний депутат від групи «Довіра», Андрій Антонищак, народний депутат восьмого скликання, Оксана Савчук, народна депутатка позафракційна партія «Свобода». Далі в етері